Доброго дня, в ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Ольга Бережна. Сьогодні до нас завітали Лариса Сидоренко, завідуюча Центру міжнародного партнерства Миколаївської наукової бібліотеки імені Гмирьова, та Анастасія Омельченко, співробітниця Центру міжнародного партнерства Миколаївської наукової бібліотеки імені Гмирьова. Я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. У бібліотеці працює декілька ресурсних інформаційних центрів. Один з них – це «Вікно в Америку». «Вікно в Америку» став вже осередком американської культури в нашому регіоні. Тож нам хотілося б дізнатися, які основні напрямки роботи цього центру. Так, центр «Вікно в Америку» – це є структурний підрозділ Центру міжнародного партнерства нашої бібліотеки. Центр міжнародного партнерства нашої бібліотеки поєднує в собі діяльність двох таких великих центрів – це центр «Вікно в Америку» і центр європейської інформації. І якщо говорити про основні напрямки роботи наших центрів, то ми маємо їх декілька. Перше – це надання нашим відвідувачам різноманітної інформації про країни Європи, про Сполучені Штати Америки в різному форматі, в друкованому, в електронному вигляді. Наступний напрямок – це у нас консультування з отримання освіти в країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Третій напрямок – це соціокультурна діяльність, тобто ми популяризуємо різноманітні напрямки, різноманітні традиції різних країн, народів. Ще один напрямок – це, звичайно, вивчення та удосконалення англійської мови, сприяння у цій діяльності. І такий великий напрямок нашої роботи – це робота з випускниками різноманітних освітніх програм, як американських, так і європейських. Тобто у нас таке широке коло діяльності, тому у нас дуже багато є напрацювань. А скільки років він вже працює в Миколаєві, ваш центр? Виходить, що вже 12 років, тому що 25 лютого 2005 року було створено, саме було відкрито за сприяння посольства США в Україні центр «Вікно в Америку», а у 2009 році до нього доєднався центр європейської інформації. І ось цього року у нас буде так, 12 років – це не ювілейна дата, але все одно визначна для нас, і ми думаємо, що якось її відзначимо обов'язково. Зрозуміло. Скажіть, а які партнери надають підтримку вашому центру? Взагалі-то наших партнерів можна поділити на декілька таких рівнів. Це міжнародні, всеукраїнські та регіональні. Серед міжнародних партнерів, звичайно, це основний наш партнер, який підтримує та надає суттєву допомогу нам уже багато років. Це, звичайно, посольство США в Україні. Це з 2005 року, ми з ними працюємо дуже плідно, дуже так продуктивно. Міжнародний фонд відродження також є нашим партнером в діяльності, зокрема, Центру європейської інформації. Якщо говорити про всеукраїнських партнерів, то ми маємо колег, партнерів серед наших колег, це з інших регіонів бібліотек. Ми маємо американський дім у місті Києві, тобто такі ми з ними підтримуємо зв'язки і намагаємося співпрацювати і проводити якісь спільні заходи. Якщо говорити про місцевих партнерів, то, звичайно, це навчальні заклади міста наші, зокрема, це Інститут філології Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а також факультет іноземної філології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Також велику суттєву підтримку нам надають наші волонтери, наші відвідувачі, тобто у нас таке широке коло наших партнерів. Так, можу сказати, що я особисто дізналася про центр
саме від викладачки, коли я навчалася десь на третьому курсі університету імені Петра Могили. І прийшла спочатку сюди як волонтер, мені стало дуже цікаво. Я залишилася, працювала тут як волонтер, організовувала розмовні клуби, брала участь у театральній постановці. А ось так вийшло з цього року, що, ну, тобто, це вже новий рік почався, я маю на увазі навчального року з вересня, я вже є співробітницею центру і працюю тут. Це така своєрідна, можна вважати, наша історія успіху, що наші волонтери стають нашим, ну, поповнили ряди наших колег. Угу. Анастасія, ви сказали, що ви дізналися це в університеті, так? А ось скажіть, може звичайна людина, наприклад, прийти до вашого центру з метою вивчення англійської мови та прийняти участь у заході? Чи можливо таке? Безсумнівно. Ми абсолютно відкриті для всіх. І навіть якщо говорити про те, що у нас є деякі заходи, які якби називаються трохи специфічно. Наприклад, у нас є English Club for Teens. Teens – це тінейджери з англійської. Але він так зараз у нас вже переформатувався, що до нас приходять люди зовсім різного віку. Не обов'язково оцей вік там з 13 так, до 19, що вважаються тінейджерами. А просто молодь, трохи старша, вже працююча молодь, і люди такого більш поважного віку, ми також з ними працюємо. Також у нас є уроки англійської мови для дітей від 5 десь до 9 років. Тобто абсолютно дуже широке коло відвідувачів. Ми всіх чекаємо. А ще окрім того, що ми надаємо можливість вивчати англійську мову для них, у нас є дуже хороший ресурс в центрі, всі охочі можуть прийти скористатися ноутбуком або працювати за комп'ютером, можуть використовувати літературу. У нас дуже, я б сказала, ну, багата бібліотека в тому плані, що дуже корисні і хороші книги у нас є англійською мовою і також просто англійських авторів. Тому ось так. Які безпосередньо видані у Сполучених Штатах. Навіть ми маємо, нашою гордістю такою своєрідною є те, що ми маємо останню частину Гаррі Поттера вже англійською мовою. Також хочу додати, що ми маємо колекцію ліцензійних фільмів англійською мовою з субтитрами. Тобто ми переглядаємо, наші відвідувачі можуть скористатися, переглянути чи то самостійно, чи то на наших заходах ці колекції. Також кожен бажаючий, хто потребує, звичайно, нашої допомоги, може скористатися ресурсами щодо підготовки до здачі міжнародних іспитів з англійської мови, таких як TOEFL, GRE та інші. У нас є шикарний доступ до шикарної англомовної бази E-Library USA, тобто вона стане нагоді, нею користуються наші науковці, аспіранти, магістранти, які працюють над своїми науковими роботами, тобто там представлені повні тексти документів, і це все легально, тобто нам доступ забезпечують наші партнери, тобто це такий безцінний наш ресурс, який в нашому місті, в нашому регіоні маємо тільки ми доступ до нього. Так, тобто я авторське право зберігається і можу сказати від себе, що коли я писала свою дипломно-бакалаврську роботу, я використовувала, мені потрібні були англомовні статті, тому що ну, це якби правило, що мають бути, коли ти пишеш дипломну роботу, там великий досить процент має бути відсоток англомовних статей. І також я дуже хотіла сказати, що мені особисто дуже радісно, що ми дійсно працюємо з такою різною аудиторією, і вона може абсолютно спокійно і гармонійно знаходитися в одному місці одночасно, одразу. І це дуже цікаво, тому що, звісно, ти переймаєш, ти можеш перейняти досвід, ти дізнаєшся щось від старших людей, і я впевнена, що і вони щось беруть від нас. І це такий дуже приємний взаємообмін.
У вас є дуже багато чого цікавого у центрі. Скажіть, а участь у ньому безкоштовна? Наші відвідувачі, взагалі-то, які взагалі будь-який відвідувач бібліотеки, має оформити читацький квиток. Тобто це таке правило, тому що доступ до наших ресурсів, послуг має бути такий офіційний. Ми просимо наших відвідувачів оформити читацький квиток. Це безпосередньо у нас в бібліотеці, на відділі запису користувачів. І тоді з цим читацьким квитком відкриті двері будь-якого структурного підрозділу нашої бібліотеки. Тобто він видається на рік, на півроку, на один є одноразове відвідування. Тобто, як людині зручно, вона вже вибирає собі. Але для того ми якби рекомендуємо оформити читацький квиток, тому що він дає змогу відвідувати нашу бібліотеку, наш центр з січня по грудень поточного року. Тому тут немає ніяких питань. Будь ласка, можна. Як на мене, то це просто розкішна можливість. І коли я вперше от прийшла як волонтерка в цей центр, почала відвідувати, там, брати участь у їх заходах, я була дуже здивована, тому що насправді є, звісно, ряд різних цікавих там волонтерських соціальних проєктів. Але в Миколаєві теж є якісь якби просування і щось відбувається, але, на жаль, не так багато, як у якихось більших містах, де більше такої соціальної активності. Я б дуже була рада, що знайшла цей центр. І часто до нас, коли приходять відвідувачі, вони запитують дійсно про ціну занять, навчання, всього, що тут відбувається. І коли ми говоримо, що ось, якби, в принципі, це проєкт, який він фінансується посольством, і вся матеріальна база, яку ми маємо, вона за грантові гроші від посольства придбана. А заняття є, в принципі, безкоштовними, але просимо оформити квиток читацький. Його ціна, я б сказала, що невелика, це Символічно. символічно, так, якщо сказати правду. І можливість цього спілкування, по-перше, як уже ми казали, такого обмін досвідом з різними людьми, з представниками різних культур, тому що в нас дуже багато друзів з різних країн. Мені здається, що ми такий, якби, вогник такий англомовний, тому що є люди, які приїжджають, наприклад, там з Німеччини у нас є знайомий, є сім'я з Бангладешу, з Аргентини до нас приходив З Іспанії. чоловік з Іспанії, так, звідки ще, які країни. Влітки у нас була дуже чарівна дівчинка, 9 років, Поліна, яка приїхала до своєї бабусі з Великої Британії. Зараз вона живе в Австралії, переїхала з батьками, але вона приходила до нас на заняття, і вона спілкувалася з різними категоріями. Вона приходила на заняття до підлітків, до молоді, а також вона приходила на заняття зі своєю бабусею, де займаються люди старшого віку. І вона, коли ми її запитували, чи Анастасія, чи я, чи вона буде нашим асистентом, то вона така була дівчинка комунікабельна, тому у нас є такі дуже широкі зв'язки, партнерські, дружні зв'язки. Так, також ще з Вірменії, і ось ця різність досвіду, культур, віку. Оце, як на мене, дуже великий плюс для кожного, хто приходить просто навіть для спілкування. А якщо говорити про англійську, то звісно те, що у нас є наші волонтери і друзі носії мови американці. І от, наприклад, якщо говорити про Поліну, то вона білінгв, вона знає російську мову, я не знаю, чи знає вона українську, Ні. і англійську, тому що вона живе в цьому англомовному, вона там виросла Середовище. зараз, так, і тому. Тобто це великий плюс, навіть якщо сказати чесно, не на всіх курсах є така можливість спілкуватися саме з носіями. Це дуже важливо при вивченні мови, тому і просто в нас дуже весело У і нас така затишно. можливість. А вони приїхали саме з метою відвідати ваш центр? По-різному. Ну, Чи якби по-різному, чи вони в Миколаїв? по-різному, по-різному. Поліна, наприклад, приїхала до бабусі. Анастасія вже згадувала про чарівну, чудову сім'ю з Бангладеш. Вони тут живуть і працюють на протязі вже декількох років. Спочатку приходила Аміна, потім прийшов її чоловік, а зараз вже вони всі з сином ходять. Тобто, якщо говорити про наших друзів-американців, то вони тут також проживають декілька
кілька років, по 5, по 4, там трошки більше років, мають тут родину, роботу, тобто, і я, вони до нас приходять, як правило, 2-3 рази на тиждень, тому таке дуже, дуже у нас позитивне спілкування, і головне для нас, що воно не лише позитивне емоційно і психологічно, а що воно є корисним для наших відвідувачів, які от прагнуть до саморозвитку, самодосконалення. Ну от якщо сказати, наприклад, про нашого волонтера Томаса, який проводить у нас кожного вівторка ігри у мафію англійською мовою, і дуже наші відвідувачі люблять цей захід. Так, це така молодіжна гра. Молодіжна, але знову ж таки дуже різного. Ну, знаєте як, в Європі взагалі до 30 років молодь, тому... 35, здається. О, може й 35. Я не могла говорити, добре. Так, це треба уточнити. Ось Томас, я знаю, що в нього є, ну, дружина, так, так він живе. Так. Бред, також у нього тут сім'я. Сім'я. Пол, він займається бізнесом, він музикант. А от ще в нас є дівчина зараз, знайома, у нас у всіх вона є. Вона волонтерка Корпусу Миру. Це така організація, яка надсилає своїх волонтерів у різні країни задля допомоги у вивченні англійської мови і розвитку соціального сектору також. Зараз вона працює в університеті імені Петра Могили і до нас заходить, її звати Мелані, дуже така мила дівчина, усміхнена, готова, також має дуже різних багато ідей. Так. І я думаю, що ми скоро із нею, вже ми говорили про проєкт. Про плани, з нею так. Співпраці. Ми плануємо організувати ще один такий захід, який буде проходити, можливо, раз на півтора-два місяці, тому що він такий дуже потребує підготовки. Ми хочемо організувати книжковий клуб у нашому центрі для того, щоб залучити нашу аудиторію, наших відвідувачів до читання і обговорення англомовної літератури, кращих її зразків, звичайно, саме з носії мови. І якраз Мелані, про яку Анастасія згадувала, вона є викладачем американської літератури, що є для нас безцінним, тобто і для наших відвідувачів. Тому ми з нею вже говорили на цю тему. Вона зараз не так давно приїхала, трошки більше місяця назад в Миколаїв. Вона зараз узгоджує свій розклад в університеті, і я думаю, що десь із лютого ми розпочнемо діяльність цього центру, цього клубу книжкового. Зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про форми роботи, які використовуються в вашому центрі. Які це форми? Враховуючи те, що у нас два центри, центр «Вікно в Америку» і центр європейської інформації, то нам доводиться поєднувати діяльність цих двох центрів. Ми проводимо різноманітні заходи. По-перше, коли ми плануємо, ми враховуємо думку і побажання наших відвідувачів, тому що ми прагнемо і намагаємося, щоб наші заходи були неформальними. Ми проводимо різні арт-вечори, зустрічі, святкування традиційних американських та європейських свят. Потім ми проводимо вже 2 роки поспіль ми організовували театралізовані постановки англійською мовою. Ми проводимо веб-конференції з різними куточками світу, наприклад, і України, звичайно. Тобто у нас була веб-конференція з публічною бібліотекою Сполучених Штатів Вашингтона, Сполучені Штати Америки. Минулого року у нас була веб-конференція з публічною бібліотекою імені Адама Міцкевича, Литва. Потім ми проводили таку веб-презентацію книги Джорджа Конверсіно «Операція Фронтік» з Полтавським центром «Вікно в Америку». Ми танцювали по-американськи, у нас був вечір танців. Остання веб-конференція у нас була з Одесою. Одеса, Полтава, Хмельницький, Кіровоград. Тобто це була веб-конференція з послом США в Україні.
Марією Йованович, яка безпосередньо була присутня у в Одеському центрі «Вікно в Америку», а ми віртуально під'єдналися до цього, і наші відвідувачі змогли почути її з перших вуст, почути інформацію про основні напрямки роботи посольства США в Україні, про те, які плани, як посольство, як Сполучені Штати підтримують Україну на даному етапі, освітні якісь проекти, культурні проекти. Тобто наша діяльність така вона різноманітна, тобто ми проводимо заходи безпосередньо в бібліотеці і виходимо, шукаємо партнерів у всьому світі, можна сказати так. Ну, якщо трошечки специфічніше, то можна сказати, що у нас є такий дискусійний клуб, який задумався для тінейджерів, але зараз він розширив свої горизонти, скажімо так. У нас є мафія з Томасом, з носієм мови, тобто всі приходять, грають англійською мовою в мафію і дуже люблять цей захід. Це Анастасія розповідає зараз про ті заходи, які проходять у нас щотижня. Так, це якби є такий графік, від якого ми не відхиляємося, в принципі, ніколи. Ну, якщо там тільки не завалить снігом зовсім. Щотижня кожен день розписано, так? Від понеділка по п'ятницю. Так, так і є. З понеділка по неділю. А, по неділю. Так, так. Також у нас є така форма роботи, як кіноклуб, де ми дивимося фільми англійською мовою з англійськими субтитрами і обговорюємо, відповідаємо на питання, пов'язані з фільмом. Також у нас є ігрова сесія. Справа в тому, що у нас є дуже хороша база різних настільних ігор англійською мовою, також зі Сполучених Штатів за підтримки, так, грантових грошей від посольства. Тобто це і настільні ігри, і це можуть бути інтерактивні ігри. Взагалі такі дуже інтерактивні форми роботи, неформальні, як вже зазначила Лариса Леонідівна. Рухомі ігри, «Repeat after me songs», що називається, так, коли ти щось проговорюєш, проспівуєш пісеньки, показуєш рухи і за тобою повторюють. Повторюють, причому всі, неважливо якого віку, і це справді дуже класно працює. Просто запам'ятовуються ці граматичні форми, структури в голові, вони відкладаються добре, тому що воно в пісенці, ну, легко вивчається. І також у нас є такий дуже великий розмовний клуб, скажімо так, бо в нас дуже багато завжди відвідувачів туди приходить. І справді, ну, це він у нас в неділю, тому, мабуть, дуже всім зручно саме на вихідних відвідувати його. І туди дійсно збираються представники різних культур, можна почути дуже різні акценти, різну англійську мову, це теж дуже цікаво і цінно, і завжди приходять американці саме в неділю. Ось, чи нічого я не забула? Я хочу ще додати, що оскільки ми центр міжнародного партнерства, так, то ми організовуємо свята і заходи до різних міжнародних таких дат, наприклад, як Міжнародний день волонтера, Міжнародний день толерантності, Міжнародний день миру, Міжнародний день демократії. Ми дуже активно святкуємо День Європи в Україні. Тобто, це в травні. У нас цикл тиждень, європейський тиждень, який починається, він у нас не тиждень, а місячник, але так, ми приймаємо участь у загальноміській акції до цієї події. Тобто таке широке коло діяльності у нас, різноманітні заходи. А розкажіть, що за ось ви принесли, що це за сертифікат? Це наша гордість така минулого року, в травні місяці. Знову ж таки, як ви знаєте, минулий рік був оголошений роком англійської мови в Україні. І, звичайно, ми не могли пройти осторонь цього року. Ми активно працювали, і от травні минулого року за ініціативи Go Global, посольства США в Україні, американського дому в місті Києві, була оголошена ініціатива про проведення найбільшого уроку англійської мови в Україні. І наша бібліотека приєдналася до цього. Методика цього уроку була розроблена нашими партнерами. І у нас в великому залі зібралися наші відвідувачі, партнери. І ми в форматі Speed English, тобто це швидка англійська, взяли участь у цьому уроці. Того, якщо я правильно пам'ятаю, то у нас було 54 учасники цього уроку. Вела його
наша волонтера Альона. І от за те, що ми взяли участь, нам нагородили нас таким сертифікатом учасників. Це дуже почесно. Давайте все це підсумуємо. Скажіть, які у вас плани на 2017 рік? Плани у нас дуже великі, об'ємні. Перше, хочу сказати, що 2017 рік пройде під егідою встановлення 25-річчя дипломатичних зв'язків між Сполученими Штатами та Україною, наприклад, між Німеччиною та Україною. Ми будемо долучатися до цієї діяльності. Наприклад, що стосується також наших безпосередніх заходів, то ми, мабуть, скористаємося такою чудовою нагодою і запросимо наших миколаївців 26 січня о 16 годині на танцювальну вечірку до нас у бібліотеку. Також ми будемо брати участь у семінарах, тренінгах, які організовують наші партнери, заходах, які ми запланували вже, як я сказала, книжковий клуб, європейський тиждень. Ми не збавляємо темпів щодо вивчення і досконалення англійської мови. Тобто кожного ми оперативно реагуємо на зміни, які нам диктує час, і тому ми будемо намагатися і надалі бути цікавими та такими прогресивними, сподіваюся. Ну, зрозуміло. Дякуємо вам за чудову співбесіду. А я нагадую, що у нас у студії були Лариса Сидоренко, завідуюча Центру міжнародного партнерства Миколаївської наукової бібліотеки імені Гмирьова, та Анастасія Омельченко, співробітниця Центру міжнародного партнерства Миколаївської наукової бібліотеки імені Гмирьова. Дякуємо, що були з нами. До побачення.